Попри прогнози, останні перед виборами засідання Рівненської міської ради минуло на диво спокійно. Без гучних заяв та скандалів, найбільш болючою проблемою стало визначитись з тим, як допомогти людям, що постраждали під час нічної шквальної зливи, коли впродовж кількох годин над містом випало 75% місячної норми опадів. Громадян є достатньо багато. Пропозиція до колег-депутатів – розглянути, послухати пропозиції людей. Вони просять більше, зрозуміло, подивитися на можливості міського бюджету, провести консультацію з управлінням бюджету і фінансів. Врешті депутати вирішили віднайти кошти в міському бюджеті, аби компенсувати постраждалим їх збитки. Відповідний план відшкодувань і інженерних робіт в районі, що зазнав підтоплення, міська рада вже розробила. Роботи не одного дня, роботи на років 5, бо тому що ці роботи виконати не можна, це цілий комплекс робіт. От, тому вважаю, що на цій справі, на біді політичних дивідендів ніхто не заробить, а треба просто біду подолати спільно, з людьми спокійно подолати біду. Тобто і виконавчий комітет, і потерпілі люди. Підтоплення відбувається і в Німеччині, і в Іспанії, і там інженерні мережі значно краще, ніж у нас. В комуналку треба вкладати кошти, інакше вона не зможе спокійно працювати. Загалом проблему підтоплень в обласному центрі міський голова вирішуватиме комплексно. Вже цього тижня з залученням широкого кола фахівців відбудеться спеціальна нарада. Дмитро Леонтьєв та Юрій Кобів. Новини Рівного.